Коли мами приводять дітей в бібліотеку, тоді вже і починається тут життя нашої бібліотеці, наших читачів. Так, Тернопільська обласна бібліотека для дітей стає місцем першого знайомства із книгами. Зараз вона є найбільшим книгосховищем дитячої літератури в області. За шкільною програмою також книги, які можна обрати для прочитання у вільний час, пропонують як для малечі, так і для дорослих. Сьогодні бібліотека може сказати, що ми є сучасним інформаційним центром для жителів міста, не тільки дітей, а й дорослого населення. Тому що відвідувачами нашої бібліотеки є діти, яким від року, є читачі у нас, яким 70 років. Працівники зізнаються, не звикли жити без читачів та нових книг. Бібліотеку вже давно вважають другою рідною домівкою. Свою роботу переконують, люблять та радіють тому, коли книжки захоплюють та зацікавлюють тернополян. З дитинства дуже люблю читати книги, долучаю до читання і своїх дітей, і люблю пропонувати книги, люблю взагалі спілкуватися з читачами про прочитані книги. Взагалі люблю, тому що бібліотека – це таке місце, де завжди, де багато мудрості, знань, і де постійно є спілкування з людьми. І завжди ти досягаєш чогось нового і дізнаєшся чогось нового, бо не можна завжди стояти на одному місці. В Тернопільській обласній бібліотеці для дітей виповнилося уже 80 років. Працівники книгозбірні приймали вітання та подяки за свою роботу. Ви перетворили бібліотеку з місця, де можна просто взяти книжку, бо почитати, в приміщення, які стають цікавими для дітей, для молоді, людей, які мають свої тематичні спрямування, де можна проводити різноманітні публічні і масові заходи. Саме це притягує людей, притягує дітей і не дає їм можливість забути про паперову книжку, а не повністю зануритися в електронний варіант або в сучасні гаджети. Бібліотекарі переконують, завжди чекають на своїх читачів, аби показати, що у них можна знайти не лише книги для душі, але й відвідати цікаві зустрічі з видатними особистостями.